До дошки пам'яті героям Небесної Сотні та героям, загиблим у зоні АТО, Любов Столяр привела невимовна материнська вдячність. Хоча й приїхала жінка з Острозького району до Рівного у справах, однак не прийти сюди у цей день не змогла. У мене п'ятеро дітей, і ці люди відділи життя за наших дітей. І ми дуже вдячні, я дуже вдячна. І це малесенька кригочка, що я постою і у вікно ніби віддам свою хоч малесеньку часточку, згадаю їх. Зінаїда Петрівна приходить сюди, аби подумки побалакати зі своїм онуком. Олександру Борисенку у зоні АТО залишалося служити лічені дні, але повернутися живим не судилося. Тепер ці очі 21-річного Олександра дивляться їй у самісіньке серце. Найкращий, який був. Була дитина від Бога з перших днів. Контракту пішов. Саме головне, щоб любив усіх людей, захищав. Цього дня біля дошки пам'яті, що 20 лютого перетворилася на стіну плачу та шани, відслужили молебень. Гірлянди та квіти лягли поруч із запаленими лампадками. Такі різні портрети героїв, але всіх об'єднала найвища жертовність за рідну землю. Саме такими вони залишаться назавжди, заглибленими у вічність. Саме у тому віці, коли покликала їх Революція Гідності. Тепер на честь їхнього подвигу складають вірші. Чужого я нас будь не може, нас ми і з Богом на весь край. Допоможи Україні, Боже, ординське горе відганяй. На Майдані Незалежності розгорнуто експозицію про героїв України, які поклали голови під час Революції Гідності та на Донбасі. Тут вони веселі, усміхнені, у колі родини, без натяку на те, що незабаром за Україну вони віддадуть найдорожче – власне життя. Я думаю, що їхні рідні горді за них і... Ну, звичайно, сумують, але горді тим, що вони полягли за Україну, за незалежність. Спливе не так багато часу, і у центрі Рівного постане справжній пам'ятник героям. Принаймні, міська влада обіцяє якнайшвидше віддати цей борг перед загиблими та їх родинами. Кошти на це є. Єдине тільки визначитись з тим, що це має бути. Все. Не хочу нав'язувати ніякої своєї думки. Хочу, щоб це було демократично і в першу чергу була врахована думка рідних загиблих. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».